Засідання відкрила суддя Галина Коструба. Вона зачитала вирок Тернопільського міськрайонного суду, який засудив Андрія Горбатюка до довічного ув'язнення, та оголосила суть апеляції захисників обвинуваченого у вбивстві Тетяни Підвашецької. Адвокати Андрія Горбатюка просили скасувати рішення міськрайонного суду через недостатньо досліджені докази. Тих доказів, які викладені у вироку суду першої інстанції, для того, щоб зробити однозначний і категоричний висновок про те, що дане кримінальне правопорушення вчинив Горбатюк, немає. А ті докази, на які посилається суд першої інстанції, є або недопустимими доказами, або неналежними доказами, тобто такими, які фактично нічого по справі не доводять. По показанням мого підзахисного, дані в судовому засіданні, жодним об'єктивним доказом, крім певних припущень суду першої інстанції, не спростовані. Тому вас щось прошу здоволити апеляційну скаргу. З обвинуваченим Андрієм Горбатюком, який перебуває у Чортківському слідчому ізоляторі, спілкувалися через відеозв'язок. Він сказав, що Тетяну Підвашецьку не вбивав, бо того дня, коли вона загинула, був у Львові. На запитання судді, чому в суді першої інстанції він частково визнав свою вину, Андрій Горбатюк відповів так. Я не визнав частково свою вину, це просто коли мене затримали. По-перше, наговорили мені всякої фігні, що я визнавав свою вину, бо я в будь-якому випадку сяду, що там всі докази є, що всі знають, що я в той день там був і тому подобне. І сказали мені, щоб я признавався, бо я в будь-якому випадку сяду, а таким чином мені дадуть менший строк. Захисник рідних вбитої Василь Притула та прокурорка Ірина Єднак просили суд відхилити апеляцію. Усі подані стороною обвинувачення, які були зібрані на стадії досудового розслідування докази і досліджені в суді першої інстанції в повному обсязі, між собою узгоджуються, перебувають у логічному взаємозв'язку та в сукупності доводять винуватість Горбатюка у інкримінованому йому злочині. Вважаю, що всі покази, які були надані Горбатюком в суді першої інстанції, в кінці судового розгляду, а також в судовому засіданні апеляційної інстанції, вони підлягають критиці, оскільки можна їх аналізувати тільки з точки зору такої, що обвинувачений хоче уникнути понесення кримінальної відповідальності за вчинений злочин. Вважаю, що апеляційна скарга захисників та обвинуваченого до задоволення не підлягає. Заслухавши аргументи сторін, члени суддівської колегії пішли у дорадчу кімнату. Після півгодинної перерви суддя Галина Коструба зачитала вирок. Коли суддів ухвалили апеляційні скарги Горбатюка та його захисників адвокатів Бондарчука і Городи задовольнюючи частково. Вирок Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 11 листопада 2020 року про обвинувачення Горбатюка у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, змінити, пом'якшити обвинуваченому Горбатюку покарання за пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України до 15 років позбавлення волі. Бабуся вбитої Іларіона Невожай каже, з рішенням суду не згідні і подаватимуть апеляцію. Вбив, 99 ударів в шию, руки поламав, ноги поламав. Як так? 15 років. Пожизненно, позбавлення волі, пожизненно. Я буду добиватися всього, пожизненно. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.